Виставка нараховує 54 світлини, але в процесі роботи фактично їх назбиралося більше тисячі. Тримісячні зйомки розпочалися наприкінці червня. Взяти участь у проєкті зголосилося 17 дітей з інвалідністю. Назвали його «Незалежні». Ми часто ходимо в рожевих окулярах і думаємо, що ми залежимо від настрою, від погоди, від якихось політичних історій. Але насправді от хто незалежний. Це діти, які живуть на повну силу, діти, яких нічого не стримує, і які показують нам насправді приклад, що насправді в цьому світі немає нічого важливішого за здоров'я. Фотограф Едуард Гапіч особисто перейнявся ідеєю, тому намагався враховувати побажання дітей. Старався, щоб їм було цікаво брати участь у проєкті, а деяким навіть вдалося здійснити свої найпалкіші мрії. У нас була одна зйомка хороша, Дніпро-Арена, тобто там от ззаді нас мальчик, мечтає про футболі, але він в силу своїх фізичних можливостей не може цим займатися спортом. Ну, ми ради нього договорились з Дніпро-Арена, нас от він ззаді. Его запустили туда, и он стоял по центру поля, он бросал мяч, но он сходил с ума. Потом вот фотография, мы вышли уже за Днепр-арену, и он просто-напросто не мог остановиться, он жонглировал мячом. Дуже сподобалось, насправді, що робота, що самі фотографії дуже сподобалися. А скільки нарахували? Чотири. Чотири, так. А сам процес, тобі які відчуття? Дуже, я навіть не знаю, але це дуже сподобалось. Так, це неймовірні почуття, насправді, дуже класно. Ви знаєте, дуже цікаво, їй дуже понравилось, і вони з таким, я не знаю, захватом, я не знаю як, їм так нравилось це фотографуватися. Очень понравилось нам вообще, что они с удовольствием, не было, не стеснялись они, не были замкнутые, они открытые, действительно такие дети, какие они есть на самом деле, не было вот этого вот всего, это очень интересно, работа была хорошая. Для Родіона ця фотосесія стала захопливим і цікавим досвідом. Концес з фотографом з Едуардом, він совершенно случайно зробив знімок на телефон, не на професіональну камеру, а именно на телефон. Он вышел очень красиво, очень интересно, совершенно случайно. Просто взял телефон и достал и сфотографировал меня. Вот, и это очень интересно вышло. Далі буде і друга частина фотопроекту. Ймовірно, і стрічка про цих дітей. Паралельно, коли ми почали знімати цей фотопроект, до нас приєднався режисер і оператор Сергій Фомкін. І в нього виникла ідея зняти фільм про дітей з інвалідністю, показати їх життя від самого ранку і до вечора, почути розповіді знайомих, вчителів про них, щоб про цих дітей розповіли ті, хто їх бачить зі сторони, і домашні, тато і мама. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.